Галина Гончаренко займається волонтерством з 2014 року. Наразі тільки знайомиться із новим законопроєктом, каже жінка. Ця ідея, ця думка мені подобається, бо це, на мій погляд, ну якось правильно і логічно, бо якийсь порядок повинен бути. Ну, це дійсно так, бо це великі гроші, або товари, або там будь-що. Ми все розуміємо, що в умовах війни всяко може бути, як то кажуть. І довіру людей нам потрібно дуже цінувати. Допомагає військовим та цивільним, які постраждали від збройної агресії Російської Федерації, волонтерка Олена Ярошенко. Каже, в податковій роз'яснень з приводу нового законопроєкту надати не змогли. Ну, ви друга людина, яка до нас звернулася, ми не розуміємо, на що це треба, ми розуміємо, як це робити. Податкова не змогла мені пояснити, на що це робиться і коли це, ну, коли треба все це зробити нормально. І головне, чи буде, як, що дає цей перелік волонтерів? Ну, якісь привілеї або якісь перевірки. Бо для чого це? Вони теж цього не розуміють. Законопроєкт номер 7492 було ухвалено Верховною Радою України 16 листопада. Він передбачає звільнення від сплати ПДФО 18% і військового збору 1,5% від отриманих коштів. В першу чергу це стосується тих волонтерів, які збирають кошти на власні картки, зазначає народний депутат України Сергій Штепа. Тепер до оподаткованого доходу осіб внесена до реєстру волонтерів не буде включатись сума, отримана ними на власні картки, якщо ця сума була саме спрямована на допомогу нашим військовим та цивільним громадянам по всій Україні. Ось в тому числі це стосується допомоги вимушеним переселенцям з тимчасово окупованих територій України. Аби отримати звільнення від оподаткування, благодійники мають бути зареєстровані в податковій службі. Реєстр волонтерів було створено у 2014 році. Зараз, згідно законопроєкту номер 8076, процедуру реєстрації полегшено. Для цього волонтерам необхідно лише написати заяву про включення до реєстру в податковій службі, зазначає Сергій Штепа. Тобто не буде вимоги про справку з банку про відкриття рахунку, який відбувався збір коштів, копію довідки про реєстраційний номер платника податків та іншої додаткової бюрократії. Дуже цікавий момент. Значить, ті справочки, які в переліку Приватбанку визначаються як для волонтерів, вони коштують 100 гривень за кожен рахунок, за кожну картку, яку ви намагаєтесь заподаткувати, да, як волонтерську. Наприклад, в мене всього 5 карток, з них 2 волонтерські, це гривнєва і доларова, тобто 200 гривень я ще повинна заплатити за те, щоб мені дадуть справочки. Звільнення від оподаткування буде розповсюджуватись не тільки на наступний період, каже Сергій Штепа. Наприклад, людина могла займатися волонтерською діяльністю з самого початку повномасштабного вторгнення, з 24 лютого, а бути включена в реєстр волонтерів, наприклад, з 1 грудня. Так ось, ця людина не матиме сплачувати жодних податків саме з тієї дати, коли вона почала займатися волонтерською діяльністю. Обидва законопроекти 22 листопада були направлені на підпис президенту України Володимиру Зеленському, додав Сергій Штепа. Карина Галунова, Валентин Пересипкін, Геннадій Корчененков, Владислав Киящук. Суспільне новини. Запоріжжя.